Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» продовжує розповідати про події п'ятниці 18 жовтня. В студії ведуча Світлана Поробок. 6 проєктів увійшли до півфіналу конкурсу на розробку бренду «Славути». Про це розповів міський голова Василь Сидор. За його словами, до голосування допустили роботи, які відповідають встановленим технічним вимогам. Свої проєкти представили автори Софія Гризовська, Вікторія Максимчук, співавтори Костянтин Запошко і Микола Олійник, а також Оксана Гребень і Андрій Соловйов. Два проєкти представила авторка Аліна Прошинська. Голосування за кращий бренд «Славути» відбуватиметься з 21 жовтня до 1 листопада. Фінальне голосування триватиме з 4 до 20 листопада. Переможець отримає 15 тисяч гривень, додає Василь Сидор. 8 авторів пісень з Хмельниччини виступатимуть на фестивалі авторської пісні «Лілі Ванна Фест». Захід відбудеться сьогодні о 18 годині та в суботу о 18 в Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. Авторка та організаторка цього фестивалю Ліля Кліпова розповіла, вперше захід відбувся у 2005 році та став щорічним. Додає, вхід безкоштовний. Наше завдання – знаходити нових авторів, які пишуть взагалі в ящик, тобто які взагалі ніде не виконувалися. І дійсно багато людей пише, але таких мало вже. Люди знаходять вихід на групи, на ансамблі. Тобто в нас таке вузьке коло, але ми гордимося тими людьми, які знайшлися в цьому проєкті. Немає ні вікових, ні мовних обмежень. Є тільки одна умова – живий спів, живе виконання. І ті, хто вже конкурсанти, вони мають мати нову пісню, яку ніхто теж не чув, і яка виконується вперше. 9-річні хмельничани Даніїл Горобець і Евеліна Кузьміч стали дворазовими чемпіонами України зі спортивно-бальних танців у Луцьку. Танцюристи здобули золото у латиноамериканській та європейських програмах, змагаючись із 18 парами України, які пройшли кваліфікаційний відбір. На тренуванні дворазових чемпіонів України побували й ми. Танцюристи виконують один із двох найважчих для цієї вікової групи танець – пасодобль, каже їхній тренер. Цим дітям дуже нелегко танцювати пасодобль, фокстрот, і, звичайно, всі тренера доклали багато зусиль, щоб вивчити ці два складних танці, тому що конкурсна програма вимагає танцювання фокстроту і пасодобль. Ми довго вивчали пасодобль з фокстротом, він був важкий, але ми його вивчили. Евеліна і Даніїл займаються спортивно-бальними танцями з 4 років, у парі танцюють 3 роки. Упродовж останніх 2 років – тренування щодня. Бувають вихідні, але взагалі у нас або виступи, або якісь майстер-класи, але ми стараємося не відпускати форму, тому що форму тяжко здобути і дуже легко її загубити. Зі школи роблю уроки і їду зразу на танці. Зараз танцюристи виконують танець ча-ча-ча. Він один із 5 танців латиноамериканської програми. На чемпіонаті України, розповідає їх тренер, діти замість однієї обов'язкової виконували 2 програми – латиноамериканську і європейську. Ча-ча-ча, самба, румба, пасодобль, джайв, вальс, танго, віденський вальс, фокстрот та квікстеп. Ми коли приїхали на змагання, і перше, що ми побачили, коли відкрили двері, найголовніше – конкурентів. Ми не знали, чи вони будуть, чи не будуть. Надіялися, що вони будуть, але вони приїхали. І ми поняли, що буде все не дуже непросто. Судили змагання судді міжнародної категорії з Грузії, Греції, Ізраїлю, Італії, Білорусі та України. Як каже Юрій Горобець, Даніїл з Евеліною обійшли своїх основних конкурентів всього на кілька балів. Та й решта суперників, розповідає тренер, були серйозними. Спорт дуже омолодився, тому зараз вже в такому віці є дуже досвідчені, дуже роботящі, дуже талановиті діти з підготовкою. Зі слів тренера, ця пара цього року була 4-ю на чемпіонаті світу, а минулого року Даніїл з Евеліною стали срібними призерами Кубку світу та 4-ми на чемпіонаті світу. Цього року ці танцюристи та діти інших вікових груп братимуть участь у 2 танцювальних змаганнях – у Києві та в Нідерландах. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. За ніч патрульна поліція області, повідомляє її старший інспектор Людмила Чернилевська, виявила в Хмельницькому 4 водіїв, які керували автівками з ознаками алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод не було.
На службу 102 надійшло 77 викликів. Зі слів інспектора, більшість із них стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейних сварок. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 68 випадків. Це проїзд перехрест на червоний сигнал світлофора, невиконання вимог дорожніх знаків, телефонні розмови за кермом, некористування ременями пасивної безпеки та неувімкнені показники повороту при зміні руху. Чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Ольга Сотник повідомляє, за ніч народилося 11 дітей, 8 хлопчиків та 3 дівчинки. З них одна двійня – це дівчатка вагою 2 кг 530 грамів та 2 кг 220 грамів. Це найменша вага серед усіх 11 новонароджених. Найбільша вага немовляти – 4 кг 300 грамів. Наш випуск на цьому завершено. Я передаю слово колегам із ранкової програми і зустрінемося з вами о 8:30.